Розсипані перли. Поезія Ліни Костенко. Читає Зиновій Суходуб. Подаруй мені доле у вікнах березу. Хай спочине душа в оберегах беріз. Я прийшла у цей світ, щоб пройти обережно, не завдавши нікому ні смутків, ні сліз. А натомість я мушу, усе щось я мушу. Бог посіяв мене у жорстокі ґрунти. Тут не можна пройти, не поранивши душу. Тут свобода не сходить, тут сходять хрести.